Tiny little computer. Просто помощник навіть дуже чітко. Good. I don't really want to be standing in the camera. Would be better if I were here. Is that good? Oh, yeah, someone. Not in front of the screen. Тому ти став, то не комп'ютер. Ми не будемо бачити, що Можеш заводити камеру? Just tell me where to stand. Oh, it's okay. You can stand a bit. But you're a bit on the way of the. I don't want to be in the way of that. I really do. No, it's okay. You can stand. Dr. Schuster, and then we have a short will present all of the audience. Okay. And we'll start After that. Let me see if it's okay. Так, добре ми стояли? Да. Yeah, you can stand here. Okay. Люба, як в інтернеті, то буде демонструватися тільки слайди на весь екран. When you have an online translation, we'll demonstrate, we will broadcast on the slide the presentation and your voice. Okay, that's perfect. We don't need my face. Each other, we can broadcast clearly. Yeah, it's much better to see the presentation. Gotcha. And that will be very fun. That'll be fine. It can be very hard to see that. Because it's not such an angle, I think. Well, that's not.
your idea. It's a bit Yes. Любов Степанівна, завідувача, представити наші всі учасники. Я прошу. І вам плідної роботи. Вибачаю, що так швидко, але я зараз ще вернуся. От, робочий момент. Вам гарного дня, вам плідної праці. І все не кажу, ми ще повернемося. Дякую. Приємно, що ми знову зібралися, багато хто вже не перший раз з нами. А хто перший раз, то хочу представити вам наших колег, яких ми з радістю приймаємо в Україні. Вони вчора приїхали до нас з Хмельницького, а сьогодні проводять зустріч з нами в Рівні. І хочу сказати, що разом з ними, з нашими колегами, проводимо дослідження проблем фетального алкогольного синдрому в Україні вже понад 10 років. Серед нас є керівники проєкту, професор Крістіна Чамберс, професор Кеннет Джонс. До речі, я хочу зауважити, що якщо ви зробите пошук в мережі інтернет, то ви зауважите, що професор Джонс є першим, хто описав фетальний алкогольний синдром. Серед нас є професор Джулія Кеннет, вона з Атланти, і займається питаннями науковими щодо проблем фетального алкогольного синдрому, а також корекційної допомоги дітям. І професор Клер Коулс, яка сьогодні буде доповідати лекцію «Мультидисциплінарна клініка допомоги дітям з нейроповедінковими порушеннями і порушеннями фетального алкогольного синдрому». Спочатку, будь ласка. Good afternoon. Thank you for coming. Доброго дня, дякую, що завітали. Today I've been asked to talk about the diagnostic clinic and the clinic designed to diagnose children who are alcohol and, in our case, drug affected. And so that'll be what our focus of this particular talk will be about. Сьогодні я буду розповідати вам про діагностичну клініку. Клініку для діагностики дітей з порушеннями спектру фетального алкогольного синдрому та іншими порушеннями. I'm going to talk to you about our clinic at Emory University called the Emory Neurobehavioral and Exposure Clinic. Це є клініка при університеті Еморі. Вона називається клініка з нейроповедінкових порушень і тератогенних впливів університету Еморі. And I'm just going to speak in very general terms about how we run the clinic and who comes to the clinic and what our diagnostic method is. Я дуже в загальних термінах вам розкажу про структуру клініки, як вона організована, хто нею керує, які спеціалісти там працюють і як. Our clinic is paid for by the state of Georgia, where we live. Наша клініка фінансується штатом Джорджія, тобто нашим штатом, де ми живемо. And we are located here, Ми знаходимося отут, which is the city of Atlanta. у місті Атланта. There are 159 counties in Georgia. А в Джорджії є 159 графств. The majority of the population of the state is here. Більшість населення штату розташовано навколо центру. And people are referred from all over the state for the diagnostic clinic. В діагностичну клініку направляються люди з усього штату. We see children who are 0 to 21 years old. Ми бачимо дітей від народження до 21 року. The average age is 4 or 5 years old. Середній вік дітей, які до нас звертаються, 4-5 років. They're referred to us from newborn nurseries, Їх направляють із відділень для новонароджених, pediatricians, педіатри, other physicians, інші лікарі, from our social service agencies, із соціальних служб, from the schools, зі шкіл, from adoption agencies, із агентств з усиновлення,
from the genetic service at the university, із генетичної служби при університеті, from family support groups, the internet, and everywhere else. з батьківських організацій, через інтернет і іншими способами. And here is the process by which we receive information. І оце процес, яким ми отримуємо інформацію. This is, first people are referred to us. Спочатку людей до нас It does направляють. not work right for some reason. I'm not getting all the pictures. Oh, here we are. Okay. Go back. So first people are referred, and then we collect information before we see the patient. Спочатку ми отримуємо направлення. Тоді ми збираємо інформацію перед тим, як діагностувати самого пацієнта. We get information from the hospitals, schools, social service agencies, and the family. Ми збираємо інформацію з лікарень, зі шкіл, із соціальних служб, від родини. And then Dr. Cable and I and others painfully review all that information before we see the patient. А тоді доктор Кейбл, я та всі інші дуже скрупульозно вивчаємо цю інформацію перед тим, як побачити самого пацієнта. Then we have an assessment Тоді ми проводимо обстеження, in which the child's and the family see psychologist, pediatrician, special educator, під час якого з дитиною і її родиною працюють психолог, психіатр, спеціальний педагог. and we do a number of evaluations. Ми проводимо ряд обстежень і тестів. On the same day, we have a diagnostic conference В той же день ми проводимо діагностичний консиліум among all of us. серед усіх нас. We may need more information and need to collect more information. Нам може бути потрібно більше інформації, і ми тоді збираємо більше інформації. But we may be able to make a diagnosis and form a treatment plan at that time. Але ми зазвичай можемо встановити діагноз і створити план корекції на час проведення діагностичного консиліуму. So once we have a treatment plan, we write a report and a treatment plan. А якщо ми можемо створити корекційний план, ми пишемо спеціальний звіт і розробляємо корекційний план. We then arrange a family conference Ми таки організовуємо зустріч з родиною and discuss with the family the results of what we have found, our recommended treatments. і обговорюємо з родиною результати наших обстежень і рекомендовані види корекції. And then we refer people for treatment and referrals and so on. We may provide treatment in our clinic. We may also refer them to other parts of the state. І тоді ми надаємо направлення на корекцію і необхідне лікування. Ми можемо пропонувати корекційну роботу і в нашій клініці або направляти пацієнта в інші заклади в штаті. So it's really a process of diagnosis. Тобто так виглядає процес діагностики. The clinic is staffed by a clinic coordinator, До персоналу клініки належить клінічний координатор, a pediatrician who does physical examinations and medical diagnosis, педіатр, який проводить фізичне обстеження і медичну діагностику, nurse, медсестра, various psychologists, різні психологи. and we do developmental and psychological testing. Ми проводимо тестування розвитку і психологічне тестування. A special educator who does educational evaluation, Спеціальний педагог, який проводить освітню оцінку. and she also consults with the school systems. Вона також проводить консультації з шкільною системою. She also provides educational services to the families and the children. Вона також надає освітні послуги родинам і дітям. As part of the clinic, we have a medication management clinic, which Dr. Cable can describe more fully, and that includes both the psychologist and the psychiatrist. А як частина клініки, у нас є клініка для медикаментозного лікування, і туди входять як психолог, так і психіатр. Our clinic is sited within the university medical school. Клініка розташована в університеті, в інституті медицини університету. So we have students rotating through all the time.
І в нас є багато студентів, які приходять до нас постійно. medical, psychology, genetics, and so on. Студенти-медики, психологи, генетики тощо. And the goal of that is to educate future professionals І метою цього є дати освіту майбутнім спеціалістам. so that when they encounter people in their own practice, they will be able to recognize these syndromes. Тобто, коли вони зустрінуть подібних пацієнтів у своїй власній практиці, вони зможуть розпізнати дані порушення. As you are probably aware, there are 4 criteria that are used for diagnosis of the fetal alcohol syndrome. Як ви, напевно, знаєте, існують 4 критерії діагностики фетально-алкогольного синдрому. First articulated by Dr. Jones. Вперше сформульований доктором Джонсом. And these involve alcohol exposure, До них належить пренатальний вплив алкоголю, characteristic facial features, характерні риси обличчя, effects on the growth of the child, вплив на ріст дитини and effects on the neurodevelopmental system, і вплив на нервову систему, which affect developmental disabilities, intellectual disabilities, learning problems, behavior problems. що викликає проблеми з розвитком, інтелектуальні дефіцити, проблеми з навчанням, проблеми з поведінкою. You can't see it very well, but this is a little girl adopted from Russia. This is a little girl born in the United States. They look almost alike because of the fetal alcohol syndrome. Тут досить чітко не видно, але перша маленька дівчинка була всиновлена з Росії, друга, третя по порядку, народжена в США. Але вони на обличчя виглядають дуже схожі, тому що в обох у них фетальний алкогольний синдром. We have a checklist that we use in the clinic that allows us to determine whether or not these criteria that we use for the diagnosis have been met. So first we have to know whether or not the child is alcohol exposed. У нас є діагностичний лист, який ми застосовуємо в клініці, за яким ми оцінюємо ці 4 критерії для діагностики фетального алкогольного синдрому. І перший з критеріїв – це чи зазнавала дитина впливу алкоголю. It turns out this is much more difficult than we might anticipate. Насправді, цей критерій набагато складніший на практиці, ніж ми би очікували. Because many times we see the child after they've been removed from their mother. Тому що багато разів до нас потрапляє дитина вже після того, як її забрали від біологічної матері. So we can't talk to the mother about her use. Тобто ми не можемо поговорити з мамою про вживання нею алкоголю. We also get referred to as children who are exposed to many other drugs. Також до нас направляють дітей, які зазнавали впливу багатьох інших наркотичних речовин. So it's a very complicated picture that's presented. Тобто картина, яка перед нами постає, буває дуже складною. So we have a list of different things which we think of as highly suggestive of maternal alcohol use. І тут наведено список ряду пунктів, які, на нашу думку, з великою достовірністю вказують на вживання матір'ю алкоголю. So if we determine that the mother's records show that she had an alcohol-related problem, and at the time she had the baby, she had cirrhosis of the liver. Тобто, якщо з картки матері ми можемо зрозуміти, що в неї є проблеми пов'язані з алкоголем на час народження дитини, наприклад, цироз печінки, or she was in drug and alcohol treatment, або вона отримувала лікування з приводу нарко- чи алкозалежності, or she was arrested for driving while drunk, або її затримували за водіння на тверезому стані. then or her mother comes with the baby and says, yes, my daughter was drinking. Або приходить її мама з внуком і говорить, ну так, мене дочка пила. Then we will assume that, yes, she was drinking. Тоді ми можемо зробити висновок, так, мати вживала алкоголь. But we are also very careful not to make the assumption of alcohol if we have other reason to think there might be a question. So just because someone is using marijuana, for instance, doesn't mean they were using alcohol. Але ми дуже насторожено ставимося до припущень про вживання алкоголю матір'ю, якщо існує ще певний ряд факторів. Наприклад, якщо мати вживала марихуану, це ще не означає, що вона вживала і алкоголь. Or we have had cases where
someone's ex-husband comes in and says, my wife was drinking and I want to have the child because she was drinking. Або бували випадки, коли приходив колишній чоловік і говорив, що моя дружина вживала алкоголь, і я хочу забрати дитину, бо вона вживала алкоголь. Which may be true, but may not be true, so we don't know. Це може бути правдою, а може і не бути, ми цього не знаємо. So there are a number of reasons why we don't know, basically. Тут наведено список причин, на які ми мусимо зважати. The other thing we have lately is people look things up on the internet. І ще деякі речі, з якими ми зіштовхуємося, це коли люди читають по інтернету. And they come in and say, well, this child must be alcohol exposed because they're doing such and such. І вони приходять до нас і говорять, ця дитина, напевне, зазнавала пренатального впливу алкоголю, тому що в неї є оте і оте. And that we don't call evidence either. І це ми не приймаємо як достовірні докази. So when we finish looking at this, we come up with 4 categories. Тобто, коли ми закінчуємо, ми на завершення маємо 4 категорії. And that is, we're sure there's no exposure. І перше, впливу алкоголю не було. We can't tell if there's exposure. Ми не можемо визначити, чи був вплив. Yes, they were exposed. Так, вплив був. Or they were exposed to something else, Або був вплив інших речовин. which we see a lot of other drugs. В нас трапляється вживання багатьох інших наркотичних речовин. And the second criteria is growth deficiency, Другий критерій – це дефіцит росту. either at birth or currently. And we use the criteria of less than 10%. Або при народженні, або на момент огляду. Критерії, які ми використовуємо, менше 10-го перцентилю. Other people may use something else. В інших регіонах може використовувати інші показники. And we use birth records, current growth, to determine this, whether or not there are growth retarded. Щоб визначити, чи існує затримка фізичного розвитку, ми використовуємо медичну документацію при народженні дитини або виміри на даний час. And we also, if there's evidence that something else has caused the growth retardation, then we will make an exception. We'll assume that we cannot assume that it's alcohol. Якщо присутні докази, що якийсь інший вплив викликав дану затримку фізичного розвитку, ми припускаємо, що це, можливо, вона викликана не алкоголем, а саме іншою речовиною чи іншим тератогеном. And then, of course, with the facial features that we have, probably you're accustomed to, which have to do with those things which are regularly seen in children who are alcohol affected, absent philtrum, a thin upper vermilion, and wide-spaced eyes, small opening for the eye. Ну і якщо говорити про характерні риси обличчя, дисморфії, які зазвичай зустрічаються у дітей з фетальним алкогольним синдромом, до них належить тонка верхня губа, згладжений фільтр, широко посаджені очі, маленька очна щілина. And we use a checklist in order to determine a score and to decide whether or not there is dysmorphology. Not everybody does this the same way, but we take the features that Dr. Jones originally identified, physical features, and we have them on a checklist, and we get an overall number. And if the number is greater than 10 in our clinic, we assume that the individual has effects of alcohol. Для визначення характерних дисморфічних рис ми використовуємо контрольний лист. Не скрізь так роблять, але ми склали спеціальний контрольний лист на основі критеріїв, які були раніше визначені доктором Джонсом. Кожен критерій оцінений в певний бал, і в підсумку ми отримуємо певну кількість балів. І відповідно число, яке ми отримуємо в підсумку на цьому контрольному листі, і вказує, чи дитина відповідає критерію для діагностики ФАС за дисморфічними рисами обличчя. Now there are other conditions which look like FAS,
And there are other genetic conditions which lead to dysmorphology. Звичайно, існують інші порушення, як картина прояву яких може бути схожою на фаз. Звичайно, є інші генетичні порушення, які призводять до дисморфічних рис обличчя. So if the child has one of these other conditions, we may say we have dysmorphology, but we don't think it's from alcohol. We think it's from exposure to maternal PKU. Тобто, якщо у дитини наявне якесь із тих порушень, ми можемо зробити висновок, що так, дитина має дисморфічні риси, але вони не спричинені алкоголем, ну, скажімо, материнською фенілкетонурією або чимось іншим. And we refer a great many children to our genetics program to rule out other possible causes. І багато дітей ми направляємо до генетика, щоб виключити інші ймовірні причини дисморфічних рис. And this is just this just shows you the checklist. Отак виглядає контрольний лист. And this is a graph showing the relationship between the dysmorphology score and the amount of alcohol. На цьому графіку показано відношення між балом на контрольному листі дисморфології і кількістю алкоголю. This is from a research study we did in which we actually knew how much alcohol the mother used, and we were able to follow these people over their lifespan right now. And we found that there was a significant relationship between how much alcohol and the score on our scale. Цей графік було створено на основі дослідження, яке ми проводили. В його рамках ми точно знали кількості вживаного матір'ю алкоголю. І на цьому графіку показано, що чим більшу кількість алкоголю вживала мати, тим більший буде бал на контрольному листі дисморфології. Насправді ми за цими дітьми слідкували протягом досить тривалої частини їхнього життя. And this was true at every age we evaluated this, at birth, school age, and adolescence. І це співвідношення справджувалося в кожній часовій точці, в якій ми проводили обстеження дітей при народженні, в шкільному віці і в підлітковому віці. The final criteria is neurodevelopment and whether or not the child has problems with their learning or behavior. Четвертий критерій – це є нейророзвиток. Тобто, чи в дитини наявні проблеми з навчанням або поведінкою. And again, we have two categories here. One is we need one item from this. Тут є дві категорії. Категорія 1, перший блок. Там необхідна наявність принаймні одного пункту. And the second one, we need two items from it to confirm neurodevelopmental deficit. Щоб підтвердити нейроповедінковий дефіцит, в категорії 2 мають бути позитивними принаймні 2 пункти. Note that we say that if you're under 2, then having a small head in and of itself meets this criteria. Зауважте, що якщо дитина є віком менше 2 років, то зменшений обвід голови вже достатній для того, щоб відповідати критеріям для діагностики нейроповедінкового порушення. But we decided that if you were over 2 years old and you're normal in your ability, then we're not going to call you deficit just because you have a small head. Однак ми дійшли висновку, що якщо дитина старше віку 2 років, то і вона нормально, має нормальний рівень інтелектуальних здібностей, критерії зменшений обвід голови недостатньо, щоб для визначення порушення нейророзвитку дитини. Because people have small heads sometimes. And finally, there's a narrative disqualifier here. Also, essentially, if we think something else is causing the neurodevelopmental deficit, you got hit on the head, you had meningitis, something other than that contributed to it, we make a note of that as well. І крім того, тут також є письмова ремарка стосовно певної невідповідності критеріям. Тобто, якщо ми вважаємо, що порушення розвитку чи відставання могло бути спричинене чимось іншим,
ударом по голові, перенесеним менінгітом, тощо ми це вказуємо. So as you see, we're not incredibly anxious to make everything, to attribute everything to alcohol. Як бачите, ми не акцентуємо на тому, щоб усі порушення списувати на алкоголь. We want to be sure that we're correct. Ми хочемо бути напевно і точно переконані, що ми діагностуємо правильно. And here's the test battery we use to determine whether or not there's a neurodevelopmental problem. For infants, we have a battery that includes the Bailey scales, the Vineland scales, and when the child is over the 18 months, the child behavior checklist. Тут наведено перелік тестів, які ми використовуємо для оцінки нейророзвитку дитини. Для дітей раннього віку ми використовуємо шкалу Бейлі, шкалу розвитку адаптивних навичок Вайленда і контрольний лист поведінки дитини для дітей віком понад 18 місяців. When the child is of school age, we use the differential ability scales. До дітей шкільного віку ми застосуємо диференційну шкалу здібностей, An age-appropriate achievement test, тести успішності відповідно до віку, sometimes the Peabody picture vocabulary test, інколи словниковий тест в малюнках Піводі, the developmental test of visual motor integration, which is a drawing task, тест розвитку навичок візуально-моторної інтеграції, це тест на малювання, the Vineland, шкалу Вайленда, and reports from both the parent and the teacher about behavior. і опитувальники для батьків і для вчителів стосовно поведінки дитини. These are the tests we use when we're making a diagnosis initially. От такі тести ми використовуємо, коли проводимо первинну діагностику. We may use many other tests to answer other questions that the child presents. Щоб відповісти на інші питання, які виникають в ході обстежень дитини, ми можемо використовувати велику кількість інших тестів. For instance, we may be concerned about whether the child has problems with executive functioning. Наприклад, нас може непокоїти, чи є в дитини проблема розвитку виконавчих функцій. And we're using a test called the test of variables of attention to look at attention as a computerized task, and a test of executive control, which is another computerized task, to look at specifically those things. We typically don't do that in our initial diagnosis, however. В таких випадках ми використовуємо тест змінних уваги, що є комп'ютеризованим тестом, там багато змінних обчислюється комп'ютеризовано, тест на контроль виконавчих функцій. Ці тести ми зазвичай не проводимо під час первинного обстеження. As I mentioned before, we take all this information we get, which is a lot of it. We do a clinical conference, which includes all the professionals and students who were present that day. Як я вже раніше згадувала, в той день, коли ми проводимо діагностику, ми організовуємо клінічний консиліум, де зустрічаються всі спеціалісти, які обстежували і бачили дитину в той день. And at that time, every professional presents their findings and their impressions. And we go over whether or not we've met the criteria for fetal alcohol syndrome or fetal alcohol effects. Під час консиліуму кожен із спеціалістів представляє результати своїх обстежень, розповідає про свої враження від дитини, і ми обговорюємо, чи дитина відповідає критеріям діагнозу ФАС. At that time, we also discuss any other things which have presented themselves. Because sometimes we note other medical problems, we may note other emotional behavioral problems, anxiety, depression, effects of abuse. We notice many different things. І там же на консиліумі ми обговорюємо багато інших аспектів, які проявили себе під час обстеження. Наприклад, якщо ми помічаємо тривожність, депресію, ознаки жорстокого поводження з дитиною, недбалого ставлення до дитини тощо, емоційно-поведінкові проблеми. Because we're not concerned only with diagnosing FAS, we're concerned with diagnosing the child's needs. Тому що нашою метою є не діагностика ФАС, а діагностика потреб дитини. We also, at this point, talk about any other things that need to be done and develop a treatment plan. І в цей момент ми також обговорюємо багато інших речей,
які варто зробити, і стараємося сформулювати корекційний план. And here is just 1,700 sequential cases, consecutive cases that we evaluated. And here's what we found in relation to alcohol. Тут представлено результати обстежень 1700 послідовних пацієнтів, які ми прийняли в своїй клініці. І тут у розрізі показано істоту діагностованих. Of those, 52% did not have an alcohol diagnosis. З цих усіх дітей 52% не мали діагнозу, пов'язаного з алкоголем. They had something else usually. У них були якісь інші порушення. They might have had another drug exposure, or they might have had another behavioral or intellectual problem. Вони могли зазнавати впливу інших наркотичних речовин або мати інші проблеми з розвитком чи поведінкові проблеми. About 10% we found to be exposed to alcohol but did not have FAS. Десь 10% ми виявили таких, які зазнавали пренатального впливу алкоголю, але у них не було фетально-алкогольного синдрому. 21% we could make a FAS diagnosis. У 21% ми діагностували ФАС. 12% we said had partial FAS. У 12% ми виявили частковий ФАС. And a little teeny few we said had what we call ARMD. І дуже небагато мали порушення, які ми називаємо пов'язані з алкоголем, порушення нейророзвитку. And then there was some that we deferred the diagnosis on because we wanted to get genetic results or something like that. І була невелика частка пацієнтів, яких ми поставили діагноз під питання, тому що чекали на результати обстежень від генетика чи інших спеціалістів. So having done that, we create a team report, which everybody contributes to. В результаті консиліуму ми створюємо загальний звіт, до якого вносять інформацію всі спеціалісти. And we do the team report instead of individual reports because we want to present the family with a coherent, organized whole. І це є загальний звіт усіх спеціалістів, а не окремі звіти від кожного спеціаліста, оскільки ми хочемо представити родині точний підсумковий результат, який поєднує інформацію від усіх спеціалістів. Many people, when we talk to them, who have been working their way through the system, trying to understand what's going on with their child, are very distressed and confused. Оскільки багато людей, які ми зустрічали, які стикалися з системою, коли вони намагалися виявити, що не так з їхньою дитиною, отримати інформацію стосовно порушень дитини, почувалися розгубленими і збентеженими. Because they've gotten all kinds of different information from different professionals, and it's not hanging together. Тому що вони отримували велику кількість різної інформації від різних спеціалістів і не могли скласти її докупи. So we are trying to take all the information we can get and try to make an organized and coherent whole so that the parent understands what's really going on. Тобто ми намагаємося зібрати усю інформацію, яку можна, і скласти з неї щось узгоджений цілісний документ, який би пояснив батькам всі проблеми і порушення, які існують в їхній дитині. And has a path forward. І який би підійшов батькам. When we work with the families, we have a family conference in which we present the report to them and present all of our findings and talk about what we think should happen. Після того ми проводимо зустріч з родиною, на якій ми обговорюємо наш загальний узгоджений звіт, обговорюємо проблеми з порушення у дитини і те, що можна з цим діяти. In terms of the kinds of recommendations we make, it turns out the people who come to our clinic who have alcohol and other effects have an incredibly complex need for services. Стосовно рекомендацій, які ми даємо, і стосовно людей, які звертаються до нас в клініку, часто зазвичай вони потребують комплексної
і великої допомоги. In addition to medical problems, which many of them have, На додачу до медичних проблем, які мають багато з них, they also have problems with their behavior often. у них також часто зустрічаються проблеми поведінки. Many of the children that we see have been victims of physical and sexual abuse and or neglect. Багато дітей, які до нас попадають, були жертвами фізичного чи сексуального насильства або недбалого ставлення. Many of them had multiple placements. They've been in many different homes. Багато з них поміняли багато родин. About a third of the children who come to the clinic are already on behavioral medications, psychiatric medications. Десь третина дітей, які потрапляють в клініку, вживають медикаментозні препарати, прописані психіатром. And there's evidence that prenatal, and so all of those things cause behavior problems or related to behavior problems. І, звичайно, всі ці речі спричиняють проблеми з поведінкою або пов'язані з проблемами з поведінкою. There's also evidence that prenatal alcohol exposure can disrupt arousal regulation, the normal process of developing self-regulation. Також існують докази, що пренатальний вплив алкоголю може порушувати процес регуляції збудження чи араузалу, тобто процес самоконтролю. So there are many needs related to behavioral management. Тобто існують багато потреб у дітей, які стосуються корекції поведінки. There are also significant learning problems most of the time. Також часто зустрічаються значні проблеми з навчанням. And we often have to have additional psychoeducational assessment done. І нам часто доводиться проводити додаткове психоосвітнє обстеження. Frequently, the families need assistance with designing an educational program. І часто сім'ям потрібна допомога з розробкою освітньої програми. Children often need occupational therapy, physical therapy, tutoring services. Дітям часто потрібна допомога корекційного педагога, фізіотерапевта, репетиторів. And sometimes parents have to be trained to work with the schools. І інколи батьків треба навчити, як працювати зі шкільною системою. Another service need is social supports from the community, from the social service system, and assistance with linking to community resources. І ще одна потреба – це підтримка з боку соціальних служб і поєднання батьків з ресурсами, соціальними ресурсами, які присутні в громаді. And this might involve, if they're with their grandmother, helping her get support for senior living. І, наприклад, якщо дитина проживає з бабусею, бабусі, можливо, допомога в одержанні якоїсь фінансової допомоги для старших людей. Or if they're involved with the legal system, we might need to link them up with appropriate legal support. Або якщо їм потрібна якась юридична підтримка, ми можемо їх направити до юридичних служб, які цим займаються. For older children, we may be trying to get them into a situation of appropriate vocational training. Для старших дітей ми намагаємося їх відправити в якісь заклади, де вони можуть отримати професійну освіту. So there's just this wide variety of things that we have discovered that we have to do. Ось так виглядає така велика кількість різноманітних речей, які ми, як виявилося, ми маємо взяти на себе. And we're looking at young babies, when we're talking about they come in sometimes with a lot of services already, but when we look at babies, we find that the additional services we recommended, and this is divided. This column represents children who don't have exposure. This is the exposed group. This is the partial FAS. This is the full FAS. So the children in red are the full FAS. We find that we make a lot of referrals for medical services of all kinds, just all kinds. We make a lot of referrals for speech, occupational therapy, and physical therapy. And we make a lot of referrals for educational interventions, preschool interventions.
Тут представлені графіки, побудовані на основі даних від дітей раннього віку, які до нас потрапляють. Коли до нас потрапляє дитина, вона вже може отримувати якісь певні послуги, допомогу. Але, як виявилося, ми даємо додаткові направлення на послуги для дитини у медичній сфері, освітній сфері та інше. Тут 4 колонки. Блакитна колонка – це діти, які не мали пренатального впливу алкоголю. Синя колонка – це діти, які мали пренатальний вплив алкоголю. Зелена – діти з частковим ФАС, а коричнева – діти з повним фетальним алкогольним синдромом. Як виявилося, вони потребували великого спектру послуг. Як бачите, і ми направляли їх відповідно на медичні обстеження чи допомогу до логопеда, до корекційного педагога, фізіотерапевта, а також для освітньої допомоги в системі нашої освіти. I gave you too much to do at once. And then for school-age children, the types of interventions recommended, typically not as much medical, because usually by the time they're school age, we've already dealt with a lot of the medical issues. But when we get to school age, we're particularly dealing with school issues, special education and behavior and therapeutic issues become more prominent. And so we frequently this is talking about referring to a support group for the families. This is psychotherapy or behavioral intervention to help the families or the child with behavior issues. And finally, this is for behavior management, which is to teach the parent how to manage the child. Тут представлені діти шкільного віку. А до того часу, коли діти досягають шкільного віку, зазвичай більшість медичних проблем вже більш-менш вирішена. І такі діти потребують більше освітньої допомоги, корекції повідникової терапії. На першому графіку ви бачите 3 блоки колонок. Перший блок – це кількість направлень, які ми даємо дітям чи батькам в групи підтримки батьків, батьківські організації. Другий блок колонок – це кількість направлень дітей на психотерапію. І третій блок – це кількість направлень на корекцію поведінки. And of course, in terms of education, we refer to preschool frequently, and particularly for FAS, and to, when they're older, to special education services. І стосовно освіти, ми часто даємо направлення в заклади дошкільної освіти, особливо для дітей з ФАС, якщо вони дошкільного віку, ну і для старших дітей для отримання спеціальних освітніх послуг. So that is, in general, what goes on at the clinic. I'll be happy to answer any questions that I may have omitted, about information I omitted, or things which may not be clear. Так, в загальному виглядає робота нашої клініки. Я з радістю відповім на будь-які ваші питання, можливо, я щось пропустила, чи щось ви б хотіли вияснити для себе. Ну, от, власне, з останнього, що входить до спеціальних освітніх послуг, які Regarding the last slide, what is included into special educational services? І яка форма їх надання, чи є окремий заклад, чи це допоміжні заняття в школі? Are they provided with their special facility or other additional sections at school or anything? There is a law that says that all children within certain categories in the United States are entitled to special education if they need it. And the categories include intellectual disability, hearing impaired, vision impaired, autism. Існує закон, центральний закон у Сполучених Штатах, який визначає, що діти, які належать до певних категорій, мають право на отримання спеціальних освітніх послуг. До цих категорій належать діти з інтелектуальними порушеннями, з порушеннями слуху, зору, аутизму, іншими порушеннями. Also, any kind of health-related issue that interferes with their education. So there's a category called other health impaired. Існує також категорія будь-який вид порушення розвитку, який перешкоджає нормальному навчанню. And we often
put the child with FAS in the other health impaired. І ми часто дітей з ФАС категоризуємо саме під цією категорією інші порушення розвитку. Because we argue that they have a neurological damage. Тому що ми вважаємо, що у них є неврологічні порушення. And that permits them to receive services. They could also receive services if they have a behavioral diagnosis that interferes with their education. So if they have ADHD or they have some kind of behavior problem that prevents them from benefiting from education. Ми вважаємо, що це дає їм право на отримання спеціальних освітніх послуг. Також таке право може давати будь-які порушення, інші порушення чи поведінкове порушення, наприклад, як синдром порушення уваги з гіперактивністю, або інші порушення, які можуть перешкоджати процесу нормального навчання дитини. Now, the other part of the question was, where was this done? І друга частина вашого питання було, як це В якій формі, як надається, і які от саме, це додаткові заняття з навчальних предметів, чи це якісь додаткові розвиткові заняття, чи це спеціальні групові заняття, чи це індивідуальні заняття і корекційні технології. Where it's done and how is it shaped? Is it additional tutoring sessions or additional learning sessions? The law says it has to be individualized. Закон говорить, що навчання в такому випадку має бути індивідуалізоване. And it may be within the regular school. Воно може бути як в звичайній школі. And it may be in a special class, depending on how impaired the child is. Так і в спеціальному класі, в залежності від того, наскільки важкі порушення дитини. And there are actually some schools that are for children with severe behavior problems, which are separate. Існують школи для дітей з важкими поведінковими порушеннями, які є ізольованими. So it depends. The child is supposed to be put in the least restrictive environment. І дитину, закон передбачає, що дитину треба розміщувати у найменш закритому середовищі. So the idea is that they should be as much with other children, typical children, as possible. Тобто ідея полягає в тому, що вони мають бути якомога більше і разом із дітьми з такою розвитком. But with their own needs taken care of. Але при цьому у них мають забезпечуватися їхні особливі потреби. And the program is supposed to be designed to meet their particular needs. І програма має бути розроблена так, щоб забезпечувати їхні спеціальні потреби. And the schools are more or less successful in doing that. І школам більше-менш це вдається. And sometimes it works very well and sometimes not. Часто це досить добре працює, інколи не дає, не зовсім добре. It's a question of resources and training and so on. Це просто питання наявності ресурсів, кваліфікованих Our special educator will go to the school and work with the school personnel to help design the program. Наш спеціальний педагог в таких випадках приїжджає до школи і працює з персоналом школи, щоб розробити індивідуалізований план навчання для дитини. And she will sometimes bring a lawyer to enforce it. Інколи вона навіть приводить з собою юриста, який для підтримки. Ну, тобто спеціальний педагог з центру навчає педагогів, так? Працювати з цією дітьми. So your special educator teachers at school to work with these children? Чи асистента вчителя? She sometimes does that, yes. And she will go to the meetings, it's what's called an IEP meeting, where they decide on the intervention for the child. And she will go to that meeting and help write the intervention. Інколи вона так робить. Зазвичай процес такий. Вона в школі відвідуючи проводить збори чи зустріч, яка називається «Зустріч для розробки індивідуалізованого освітнього плану». І метою є на цій зустрічі розробити цей план для конкретної дитини.
And she also will provide training for the teachers in the schools. І вона також при потребі проводить навчання вчителів у школі. Нескромне питання. Хто бере на себе фінансові розходи, починаючи від обстеження, але ви говорили, що за особливі потреби? Це теж бере на себе таке? The question is, who provides the cost for evaluation and services to meet the challenges? An incredibly good question. Our clinic is funded by the state of Georgia. Наша клініка фінансується штатом Джорджії. So the legislature of our state has put an item in their budget that funds our clinic. Тобто адміністрація нашого штату в своєму бюджеті передбачає фінансування, окремою статтею фінансування для нашої клініки. In addition, we have insurance system in the United States, and the insurance covers some of the costs for the physician and the psychologist. Крім того, в США у нас працює страхова система, і страховка покриває певну частину витрат, наприклад, на психолога чи лікаря. But it is a constant struggle to keep it all going. Але щоб це все працювало, потрібна постійна боротьба. The school intervention is a legal requirement, so the schools pay for the activities in the school. Корекційна чи індивідуалізована програма в школах – це передбачено законом. Тому і шкільна система оплачує ці послуги. We also provide some services for behavioral management and the MILE program within our clinic, and that is covered by the state as well as by insurance. Ми також надаємо деякі корекційні послуги, зокрема роботу за програмою MILE у нашій клініці, і це також фінансується клінікою і, зокрема, з бюджету штату. None of this was happening 20 years ago. А 20 років тому цього досі не було. So it took us a good deal of time to convince the government that they should do this. І в нас забрало багато часу, щоб переконати наших урядовців потребу цього. But we went to the legislature and we went to the bureaucrats and we talked to them. Але ми вийшли на законодавчий рівень, ми проводили розмови з усіма бюрократами, і ми дійшли до цього. Можна питання задати? Скажіть, будь ласка, наскільки точні є критерії оцінювання зовнішнього перегляду дітей? It's a question about the diagnosis. How accurate are the criteria for the dysmorphic exam? I don't know what you mean by accurate. Що ви маєте на увазі під точно? Є 4 критерії. Один критерій входить саме оцінювання зовнішніх рис. Що очі, губи, сміс, складки. Наскільки вони є точно, задані один з пунктів. Точно з того, що дитина може прийматися. One of the Розумію, що це загально буде, я one of the criteria that is more that the child has. How are actually how accurate they are in pointing out that that's FIS, or how can you Tell us not something else. Yes. Well, that's Dr. Jones's criteria, but we have a physician who is also trained, a pediatrician who is familiar with this diagnosis. And the big problem that I see, and Ken may have other comments, is that I think it's possible to identify the abnormal features, but it's important to discriminate fetal alcohol syndrome from other conditions which may produce abnormal features. So one of our things that we think is very important is to make sure we're ruling out other conditions that may have caused these features before we attribute them to alcohol. Do you want to say anything? Це, звичайно, питання більше доктора Джонса, він розробляв ці критерії. Єдине, що я можу тут зауважити, дисморфічні риси досить описані дуже конкретно, вони є абсолютно конкретними, але єдиний нюанс, який тут зустрічається, і є важливим, це те, що
людина, яка проводить фізичний огляд дитини, має бути достатньо обізнаною, щоб вміти відрізнити дисморфічні риси, які спричиняються фенотипним впливом алкоголю, від дисморфічних рис, які спричиняються іншими видами порушень. Чи буде питання? Надо проще? Декілька. По діагностиці. Дуже гарно зроблені критерії для згідно діти раннього віку, дошкільного і шкільного. Чи проводите ви моніторинг динаміки розвитку симптомів? Чи спрацьовує корекція ця корекційна програма? Якщо так, то як часто проводиться повторне або контрольне обстеження? Okay, the question is, if you have preschool age children, school age children, or adolescents, and you've used the intervention programs to work with them, were there any assessment of the results of using the programs, the intervention of those children? Can you tell the longitude or faster? That's a good question. We do two things. One is refer children to standard types of treatment, such as most children with intellectual disabilities receive in school. Перше питання. Ми робимо дві речі. Перше, це направляємо дітей для отримання спеціальних стандартних спеціальних освітніх послуг, які як вони, так і інші діти можуть отримати в системі шкільної освіти. And we're not evaluating that. It's just because it's a clinical and educational matter. And that's being evaluated in the schools. Ми не можемо проводити оцінку якості чи результатів отримання цих послуг, тому що це проблема взаємодії медицини і освіти, така оцінка проводиться в школі. Separately, we do evaluations in our clinic of our own programs that we've developed. Окремо ми проводимо моніторинг і оцінку результатів програм втручання, які ми розробили в нашій клініці. And we have developed two programs. One is called MILE, one is called Go Far. And in both cases, we have done a clinical trial. Ми розробили дві програми втручання. Одна називається MILE, інша Go Far. І в обох випадках ми проводили моніторинг і оцінку результатів використання. And we have published those results. Ми опублікували свої результати. And we found that those programs were effective. They're not changing everything about the child, but for the things we were focusing on, we saw significant improvements. І ми виявили, що вони показали себе ефективніше. Ми не говоримо про глобальний ефект на розвиток дитини, ми говоримо про ті специфічні сфери, на які вони фокусувалися. And Dr. Cable runs our medication management clinic, and we do that in a very systematic way in which the effect of a particular medication the child was given is evaluated empirically to see whether or not, for instance, attention really is improved. І доктор Кирман керує клінікою медикаментозного лікування, і ми так само підходимо до використання медикаментозного лікування. Кожен препарат ми оцінюємо емпірично стосовно того, який ефект він має. Because many times medications are not evaluated very rigorously when they're given to children. Тому що часто результати медикаментозної терапії не дуже прискіпливо оцінюються стосовно кожної окремої дитини. And we had observed that many children that we saw were being given too many medications. І ми побачили, що багато дітей, які до нас потрапляли, вживали надто багато медичних препаратів. And these were not being very effective as a result. І в результаті це Чи трапляються у вашій практиці такі батьки, які з недовірою ставились до ваших рекомендацій? Ви направляли дитину в ту чи іншу школу, в ті чи інші корекційні завдання ставили, так, що дитині допомогти, але вони казали, ні, моїй дитини немає проблем, я піду в іншу школу. In your practice, did you have parents who would not trust the results you presented to them, and when you refer them to get the services in special schools or elsewhere, they would tell
No, I'm not gonna go there. We'll go to a regular school. My child is okay. Usually not, because usually when they come to us, they are having a lot of trouble. Зазвичай ні, тому що зазвичай, коли вони вже потрапляють до нас, у них дуже явні проблеми. Every once in a while, we run into a parent who is very resistant. Ну, десь час від часу у нас трапляються батьки, які дуже опираються. And we also have parents who don't follow our advice. І також трапляються батьки, які не виконують наші рекомендації. Mostly they try to do it with the schools. Часто вони намагаються справитися зі школою. They don't always follow our advice about getting therapy. Вони часто не слідують нашим рекомендаціям стосовно корекції. Шановні колеги, ми намагаємося створити ресурсні такі наші сайти, де буде інформація для спеціалістів і для батьків. Для психологів, педагогів. В тому числі хочу назвати сайт НІПІС, Наталя зараз покаже. На сайті є викладені програми, які це програма «Має інфофар», переклади адаптації на українську мову. І якщо ви залишили ваші мобільні телефони, ми вам вишлемо адреси. Ви зможете їх познайомитися більш детально і можливо вивчити. Крім того, там є як вступ, огляд і програми «Маю», і програми «Кофа», які зробили наші українські розробниці, Ірина Вячеславівна Адамовська. Там є такі на півгодини чи на 40 хвилин вступ лекції, як користуватись, що собою уявляють ці програми. Синдром, це вже перший. Ну, менше з тим, тоді, дівчатка, ви вийшлемо на ваші ці телефони. А другий сайт – це клініка Neurobehavior. Це клінічне розкриття очей. І там є так само канал, в який видатні презентації. І там є виступи професора Джонса, виступи наших всіх професорів, професор Бертовс і Джулії Кейт. І навіть сьогоднішня лекція також буде викладена туди на цей канал. Це про Майло йдеться. Це програма Майло. Розкажіть, там є просто сама програма, яку можна скачувати і переглядати. Крім того, є виступ Ірини Вячеславівни. Так само є програма «Кофа». Ви можете ознайомитись, що вона собою являє і так далі. І є так само виступ нашої колеги з Вінницького, Алли Фаштези. Це так, для вашого.
саме. Є. Теж відео є. Є. Тобто ви можете послухати ознайомитися, потім більше почитати. І далі є clinical eye openers, буде і презентації. Там просто побачите також. Якщо це цікаве питання діагностики і розпізнавання ознак паса, там є окремі, ще виступи окремі лекції. Причому всесвітньо відомих професорів. Ось, давай, показуйте. Шукаємо. Нижче. До речі, там breastfeeding, ми просимо професора Клепку озвучити його. Можете. What I'd like to ask you what you're Озвучити, щоб був звук, щоб вона озвучила і як це голос. Так, такі слайди. It just like makes the voice over it. I know. Це дуже цікаві речі. That's something I've researched. Зараз покажи перше. Просто загально. Бачиш, не звучить. Там є кілька презентацій. І сьогоднішній виступ професора Колес також буде викладений на сайт. І ви зможете ознайомитися. І буде ще видно слайди і голос конференції. Тобто їх є багато і можете переглядати. Дякую. Дякую за увагу. Дякую, професор Колес.